Так, Наталя Ігорівна. Добрий день, Ганна Георгіївна. Нам терміново потрібні майбутні вихователі. Все зробимо. Ми дуже дружні. А куди мої кінці? Ти за куліс вийшла з подушкою. Ми дуже спортивні. Я йду на пару. Пара на п'ятому поверсі. Да. Якось так і живемо. Ми дуже активні та уважні на парах. Дошкільна педагогіка, як і будь-яка наука, може успішно розвиватися за умови постійного поповнення новими фактами. Для нагромадження... Дошкільна освіта – це про любов до дітей. Ми навчаємося для того, щоб виховати майбутнє України. Віва дошкільна!